Година дві. А з тобою були якісь дії? Ти просто тут сидиш, так? Тебе кормили сьогодні? Тебе сьогодні кормили? Тут кормили? Вода в тебе є? Вода є в тебе? Куда? Куда выходить теперь? Туда. С той стороны снимать? Снимать, да. Я снимаю. В Киеве 15 квітня 2019 року. Я тут постою, я вас буду стоять. У нас тут ні. Справа розглядається у складі судді. Урашевич Лочич Рибак, депутат доводить до Солдатіна. Так, Олеся Михайловна, можна слова на лікуванні цьому зробити? Так, що мене в домі немає. Петро Михайлович, Андрія, його немає щось. І Заболотний Юрій Миколаївич, так? Ви народилися 17-89 року в Києві, громадянин України, маєте середню освіту. Одружені, підписовані працюєте, зареєстровані та проживаєте за адресою Київ, вулиця Якова Качури, 48, і в силу статті 89 Кримінального кодексу України не судимі. Правильно. Пане, вони вам зрозуміють, відводи складу, прокурори секретарю маєте? Немає. Дякую, включайте, будь ласка. Чи має здорове запитання до початку доповіді у справі? Сторона обвинувачення. Шановний суд, у мене таких питань не було. Одна хочу зазначити, що у мене сьогодні ті 8 поїзд на Павлоград, у мене завтра там судове засідання, тому я просто не знаю, встигнемо ми розглянути чи ні, тому що я даже речі ще заходили. Давайте сюди проведемо. Якщо ми встигнемо, встигнемо. А ми зараз обмежимо виступ, тут дуже все конкретно і ясно. Підозра, обґрунтованість і ризики, нас все не цікавить. Якщо сторона захисту надасть можливість прокурору встигнути, ми так підставимо не може класти. Тому лаконічно, в принципі, з доводами апеляції ми повністю вже ознайомилися і матеріали провадження вивчили повністю. Конкретно основні моменти. Теж хотіла б просто виступати. Доповідається з ним приказування ухвали доводи апеляційної скарги. Ухвалу слідчого суддівського районного суду з Києва 15-19 року задумував запитання старшого слідчого СБУ Говнюка, яке погоджено з прокурором Скрипник, і продовжено строк тримання під вартою до 13 червня 2019 року включно до визначення розміру застави щодо Заболотного Юрія Миколайовича, який підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень передбачених частина 1 статті 14, частина 1 статті 9 і частина 3 статті 109 Кримінального кодексу України. Згідно з ухвалою суду першої інстанції, вирішує питання про продовження Заболотного строку тримання під вартою, тільки суддя врахував наявність обґрунтованої підозри вчинення Заболотним Юрія зазначені кримінальні правопорушення, необхідність проведення слідчих та процесуальних дій, направлених на завершення судового розслідування, а також наявні ризики, які стали підставою для застосування запобіжного заходу у тримання під вартою, які на момент розгляду попадання старшого слідчого про продовження строку тримання під вартою не знищилося. У зв'язку з цим слідчий суддя дійшов висновку про неможливість застосувати щодо Заболотного більш легкий запобіжний захід між тримання під вартою. Не погоджуючись таким рішенням, розслідку та випадав інтересу підозрюваного Заболотного, апеляційну скаргу, який вважає незаконною та необґрунтованою, просить її скасувати і постановити нову ухвалу, якою відмовити задоволення питання старшого слідчого. На думку апелянта, підозри вчинені Заболотним кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 14, частиною 1 статті 109 та частиною 3 статті 109 Кримінального кодексу України, є необґрунтованою. Зокрема, наш не вважає, що в статуті Української національної народної армії немає жодних заходів до вимог до протидії існуючого конституційного устрою України і повалення або знищення конституційного ладу чи захоплення державної влади України. Крім того, автор проекту вказує, що посилання органів судового розслідування про створення Заболотним спільно із Сидоровим в соціальній мережі Facebook, інтернет-сторінки, другий центральний легіон УНА нічим не підтверджено. Відсутні докази про фактичну дату створення цієї сторінки та період в часі знайомства Заболотного
Сидором, оскільки на час повинні зазначені сторінки вказані особи взаємно між собою не були. Також АПН запевняє, що органи судового розслідування безпідставно стверджують про створення такої сторінки з метою виступлення прийнятих рішень і наказів керівника ДСК УНА, Заболотного та інших відомостей, що кваліфікуються як кримінальне правопорушення. Далі зазначає, що органи судового розслідування не з'ясовано та не встановлено, що дійсно саме Заболотний робив це в мережі інтернет, записи і посилання на певну інформацію. При цьому автор апеляції вказує, що згідно висновку експертів від 4 березня 2019 року робиться дослідження посилань на руку Рустама Ташбаєва, скріншота сторінок вебсайту Facebook, які, як вважає засідник, не можуть бути як докази, оскільки це не є оригіналом документу, а їхній факт розповсюдження не свідчить про реальні дії чи наміри. Чи наміри повалення конституційної влади та захоплення влади в Україні. Також автор апеляції вважає, що старшим слідчим та прокурором не доведено достатньо підстав вважати, що існує хоча б один з ризиків, передбачений частиною першої статті 157 КПК України, і крім того, зазначає, що за Болотного на Україні перебуває рідна дружина, шестеро дітей, дід та бабуся. Доповідь закінчена. Петро Миколаївич, підтримуєте свою операційну скаргу? Юрій Миколаївович, підтримуєте операційну скаргу? Підтримуєте. Олесю Михайловну? Заперечуємо. Дякую. Петро Михайлович, будь ласка, вам апеляцію пояснення. Ваше чесно, до апеляції, якої не наставно, не буду повторюватися і зачитувати. Єдине, яке конкретно наголошує те, що вивчивши уважно кордонне про підозру, ваше ця хіба сказати, що в ньому тому підозрі висвітлять загальні посилання. Зокрема, зазначено, що в період 24-го, що це було здійснено, проведено в Празі з'їзд, в якому Заболотний був відсутній, однак це інтернується так, таким чином, що Нібер Заболотний, виконуючи рішення цього з'їзду, створив якесь невідоме якесь формування. Однак, навіть якщо будучи виходити з того, що і було створено якесь формування, на даному випадку говориться про українську народну армію, повстанську армію, її діях, зокрема, Заболотного, немає жодних і немає доказів про те, що він мав якийсь намір для повалення конституційного ладу України. Зокрема, ми бачимо, що підозрі наводиться, що, зокрема, стверджується, що якоби Заболотній за попередньою домовленістю з Сидоровим та іншими не встановленими на даний час судовими розслідуваними особами в період часу такого, то будучи, тобто в Ісусмузі там якийсь, то Дніпропетровської, будучи радикально налаштованими особою, невдоволеним соціально-економічним та політичним становищем в Україні та діями керівників центральних органів державної влади України, маючи явну неповагу президента України, Верховної Ради України, уряду, діючи умисне з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу та захоплення державної влади України, керуючись власними переконанням, дотримуючись суспільного злочинного умислу, вирішив вчиняти дії, направлені на злочинні дії з метою публічних закликів, вчинення дій, направлені на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу та захоплення державної влади. Що ми бачимо ще? Ми бачимо просто набір певних слів, а жодного доказу якогось, що стверджували, що саме дійсно всі його дії були спрямовані на ці зачитані мною обставини, немає. І ваша честь, я хотів би також наголосити, що мною зазначено в апеляційній скарзі, що є такий якийсь консенсус, а невідповідність у вимогах КПК, зокрема, що у відповідності до пункту 3 частини 2 статті 73 КПК України запобіжний захід у вигляді тримання під вартою не може бути застосований до осіб, окрім як до раніше несудимої особи, яка підозрюється або чи обвинувачується вчиненні злочину, за який закон передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 5 років. Ми бачимо, що цією статтею передбачено, що в дійсності покарання передбачено у вигляді до 5 років позбавлення волі. Так, ну, також інші обставини, які там перераховані статті. Зокрема, Заболотний підозрюється 109-ю, що зазначає покарання до 5 років. Оскільки
сторона органу судового розслідування посилається на положення 5 статті 76 України, згідно якої запобіжні заходи вигляду особисто зобов'язання особистого домашнього арешту не можуть бути застосовані до осіб, які підозрюються, оскільки стаття не передбачає їх застосування, а лише у вигляді арешту. Однак ця розбіжність КПК, що не може, тобто до 5 років може бути, не може бути запобіжний захід тільки у випадках, які визначені КПК України, але ще органом досудового розслідування та прокурором у справі не доведено їх і не доведено інші ризики, які існують для застосування запобіжного цього заходу. Тому вважаю, що суд не надав першої інстанції оцінки цим положенням вимог закону і не врахував їх. Згідно точки зору практики СТЛ, так, зокрема, як я посилався так в рішенні Ількові проти Болгарії СТЛ, висловив правову позицію публічно про те, що система обов'язкового тримання під вартою не відповідає верхам захисту прав на свободу, зокрема, статті 5 Конвенції України. Ваше, оскільки мною ці вимоги і стаття Конвенції посилання описано, не буду повторюватися. І за таких обставин я прошу вашу честь врахувати всі ці обставини, також врахувати, що ви бачите тут присутні навіть всі діти Заболотнього, особисто на яких є дійсно семеро з недавно народженою дитиною. Вважаю, що не було і немає підстав для обрання запобіжного заходу моєму підзахистому. За таких обставин я прошу ухвалу суду Шевченського районного суду від 15.04.2019 року скасувати і в задоволенні попитання органу судового розслідування затвердженого прокурором відмовити. Заболотного Юрія Івановича негайно звільнити з-під варти. От і всі мої вимоги. Дякую. А щодо інших підозрюваних, які закони заходи застосовано, які рішення? Ну, по справі, наскільки мені відомо, по справі було, по цьому провадженню було три особи, які були обрані запобіжний захід тримання під вартою. Одного з них звільнено з-під варти. Стосовно Сидорова, на даний час ще на стадії розгляду в апеляційному суді, однак ще не розглянуто, призначено на 16 травня. Це в мене ця справа по Сидорові? Так, так. Там вже закінчився грудня строк тримання, там вже ну, там вже там вже є ще інше, теж по так само по першому, тобто по другому продовжують сроки, так вже подано. І так, теж подано. А по першому, як прізвище, нічого підозрюємо? Моринець. Моринець, так. По ньому звільнено з під варти, підстав ваше, я ухвали просто цієї не маю, тому не можу сказати, які самі перерахови. Там відмовлено додатнього питання про застосування запобіжного заходу, бо не можеш так просто звільнити з під варти. Якісь клопотання вже зроблено. Результативна частина ухвали вас є? Так, я додав, я додав цю ухвалу. Єдине, що... все, просимо. Я повністю так же погоджуюсь, ну, з адвокатом, так само я ні в коїм разі не я сам віруючий, може більш якось ну, проти неправди більше, як вона ще така боротьба, але не проти фізично когось, щоб можна було щось робити. Тому прошу, якщо можна, можливо, зробити, щоб, ну, як би мене з дітьми якось знімати, з жінкою зробити. У мене все. Юрій Миколаївич, ти вас правильно прізвище Заболотний чи Заболотній? Заболотній. Заболотній. І це про це є постанова, там, щоб внесли виправлення в протокол затримання ваше. Тобто у вас правильно прізвище Заболотній, так? Тобто, значить, по всій справі і по третій скарзі суперечить українському правопису, коли якщо Заболотний, то Заболотного, Заболотньому, а якщо Заболотній, то Заболотнього, Заболотньому. Правильно. По всій справі, я думаю, що неправильно прізвище ваше Заболотній, то неправильно прізвище ваше значення. Зрозуміло. Так, інших порядку у нас немає? Ну,
все я заради України, все, що робили, все заради України. Пояснення. Це все там чітко даже вказано, знаєте, ну вибачте, отак я просто приведу приклад. От якби там написано, що ми проти там кремлівського, проти всього, а нам кажуть, що ми проти українського конституційного. Це виходить, хтось поїхав в Фастов, каже, мати СНС прислав, я зарізав два бутика у Фастові, чи, будь ласка, зварив бульйон. А йому підкреслили, був в Фастові, зарізав двох. Ну, як виходить, це дуже... Ну, я не хочу, я надіюсь на Бога, на суд. Слухайте, а ви відносно яких маєте до першого українського національного конгресу? Ні, мене там не було, але я підтримую український національний конгрес, друзів всіх, які там, ну, мене особисто там не було, я не можу повністю казати, що там до цього. Але так, у нас багато організацій, які, волонтерів, які, ну, кожен там зорганізовується, щось роблять заради України, намагається щось. Як би повлияти на ситуацію, коли там бачать корупцію чи ще щось бояться. Тобто багато, в мене там і ну, дуже багато організацій, які там допомагають, там на фронті, там десь там, ну, не можу сказати. Розумію, Олексій Миколаївич. Олексій Миколаївич, що Михайло. Шановний суд, ну, спочатку хочу, в принципі, дуже багато позицій, деякі би хотіла пояснити. Починаємо з першого українського конгресу, про який запитали відбудову. Дійсно, ця особа має безпосереднє відношення до цієї організації. Керівником так званого НУКа, який був зібраний у Празі, це було 24-26 травня, лютий кристал, де був з'їзд за участю ще одного свідомлення Сидорова, було слухано цей конгрес. На цьому конгресі було проголошено наступне, що Верховна Рада, Генеральна прокуратура, МВС є нелегітимними і являються злочинними організаціями. Суд, як такий в Україні, не діє. Створено був новий легітимний орган, таємна екзекутива, так названо, яка буде в протидію суду законному, да? Вона буде вести свій суд, вести судові рішення, і осіб, які не згідні з якоюсь там правовою позицією, вони будуть приймати свої рішення по цим людям, тобто паралельний орган, грубо кажучи. І за результатом цього було створено 5 легіонів. Ось одним з керівників цих легіонів було наказом Ташбаєва, який також долучений, а це було безпосередньо 24.06.18, призначено Заболотного Юрія Миколаївича. В нього був позивник, і дійсно був розроблений статут, і це було не просто формування, яке бореться за незалежність України, це було воєнізоване формування, яке ніде не було зареєстроване. І маніпулюючи якимись національними інтересами, маніпулюючи політичними якимись, навіть не політичними, патріотичними амбіціями, іде тут банальна підміна поняття, тому що насправді Українська Народна Армія, яка себе опозиціонує просто орган створений на підтримку українського народу, це не відповідає дійсності. Зараз я хочу пояснити чому. Тому що в основу підозри, як каже захисник, необґрунтований. Укладений висновок експерта судово-лінгвістичної експертизи від 24.03.19, в яких матеріалах там було досліджено, ми на дослідження експерту надавали понад 200 матеріалів, крім того, що випис сторінки Facebook, 200 матеріалів від СРД. Ця зазначена організація була, документувалась понад рік. І дійсно ці матеріали, це був аудіо-відеоконтроль. І в основу всієї цієї експертизи були покладені матеріали за участю Заболотнього безпосередньо, де він брав участь на таємних зібраннях. Для того, щоб не бути голослівною, я хочу просто зазначити про те, що у місті Черчилль, у ресторані Черчилль, місто Тернопіль, це один з таких яскравих прикладів, в лісу Смуги, неподалік від села Капельнівка Нікопольського району Дніпропетровської області, було так зване зібрання, на якому 11.08 Заболотній разом з Сидоровим, який також являється підозрюваним у значному кримінальному провадженні, проголосили наступне. Там були конкретні заклики. Перше – це об'єднуватися зі зсуванням сили, повалити чинну українську владу і поставити на чолі держави свого представника.
Друге, схилити учасників зборів до створення в Україні воєнізованих формувань, так званих УДА, з метою участі в їх... всі троє це так намагаємо. Що ви мішаєте суду роботи? Ми зараз закінчимо робочий час, бо він у нас реально закінчився на цілий день слухами. Ви прийдете ще один день. Тітухани якісь. Це останнє попередження, вибачте. Там було безліч учасників, це була промова конкретно Сидорова і промова конкретно Заболотного. Тому в основу цих промов і було проводити дії вчиняти це навіть на Лігіонському юридичному. Я потім все, я хочу розказати про шуки, що було вилучено зброю, просто до цього, що не дійшло. Підбурювання до організації фізичного супротиву чинній українській владі. Далі, 15.09 Заболотній. Перебуваючи в лісосмузі неподалік від міста Капунівка Нікопільського району, знову ж таки Дніпропетровської області, на зустрічі, де також було понад 30 осіб, він виступав як легіонер, як керівник, як генерал, як він себе називає, із закликами. Вказані заклики Заболотнього полягали наступному: організувати бойові одиниці, які візьмуть на себе повноваження державних сил розвитку і виключити необхідні існування, створити основу на так званих виконавчих служб, взяти керування фінансами в країні в свої руки, підбурювати учасників зібрання до захоплення державних установ, організації військового переворота з метою зміни влади в державі, а також участі в ньому. Подальшому, це лише не провокує. Це я не знаю, такі самі, як ви яскраві. Що чого? Подальшому, 01.10.18, Заболотній, перебуваючи в ресторані, мовчи, мовчи, пусти. Мовчи, пусти. Мовчи, пусти. Молча постой, суди, да. До схиляння, зібрання до схилення, що дурака включаєш, чи що? Схиляння адресатів до організації зборів населення, підбурювання адресатів до насильницької зміни влади. І хочу сказати, що це були не просто заклики пакетування. Я хочу сказати, що ці заклики мали реальні наміри. І на підтвердження цього, коли ми отримали ухвали про проведення обшуків за місцем проживання конкретного Заболотного, за місцем проживання Сидорова, за місцем проживання, за місцем знаходження їхнього так званого штабу, якого вони конспірували, тому що вони на нас січні, які вже розсекречені тварі можуть про це говорити. І ми виявили цей штаб. Цей штаб намагалися всіляко уникнути, не давали нам його власника, тому що власник виїхав за кордон, не давали можливості проникнути туди для того, щоб провели обшук. Я хочу зазначити по обшукам. Приїхавши на обшук, я особисто брала участь в цьому обшуку. Я була вражена, оскільки дійсно за місцем проживання Заболотного було 6 малолітніх дітей, і дружина на той час була вагітна. Що мене вразило найбільше, те, що в квартирі, в будинку, де є неповнолітні діти, знаходиться споряджена набоями зброя. Тобто набої не були витягнуті окремо, вони були в мисливському цьому карабіні. І в будь-який момент діти малолітні, які бігають по тій квартирі, в принципі, могли дістати вільно цю зброю. І просто я не пропускаю, які могли бути наслідки. Крім того, між дитячими речами, це я особисто проводила там діти, були обшук. Валялись ножі, мене це просто дуже вразило. В автомобілі, який знаходився на місці знаходження домовладіння Заболотного, було 10 тактичних ножів, які по матеріалам НСРД, які в нас є долучені до матеріалів кримінального провадження, були видані всім членам ОНА для підготовки вчинення вже яких насильницьких дій. Крім того, я хочу сказати, що прибувши на все ж таки на обшук за місцем знаходження цього штабу, який нам не повідомлялись, про який нам намагалися взагалі його будь-яким чином своє відношення до нього скрити, тому що застосовувалися методи конспірації, і перебуваючи за Болотній та Тасюк, яка знаходиться зараз судового засідання, також яка є його охоронцем, вони відключали свої мобільні телефони за кілометр від того, для того, щоб неможливо було встановити місце знаходження. І в нас допитано безліч свідків на теперішній час, які їх впізнають. І на цьому штабі, коли ми приїхали, у нас приїхала слідча оперативна група, ми просто прийшли в шок, тому що такої кількості зброї, тротилові шашки, це були бойові пластиди, гранати, це були автомати АК, це були патрони. Звичайно, на все це дозволу ніякого не було. Ми проводили весь день цей обшук, і вже ми, коли вже
майже повертались, вийшли з двору. Ну, я розказую дійсно, як це було. Наша слідча, щоб не наступила на ці заряджені бойові гранати. Вилучивши це, ми внесли, звичайно, відомості ЄРДР по 263-й. Зараз призначено безліч експертиз, вибухотехнічна, балістична, інші експертизи. Ми маємо конкретні, достатні дані про те, що зазначені особи Заболотній, Сидоров, інші особи, стосовно яких зараз проводяться слідчі дії, мають безпосередньо до цього відношення. Я хочу сказати щодо ризиків. Де зараз знову маніпулювання цими дітьми? Да, дітей мені дійсно жалко, тому що ми коли приїхали на обшук, ці діти були банально голодні. Слідчі і СБУ поїхали, купили їм їди. Ну, я навіть не хочу про це, я не хотіла про це казати, просто де маніпулювання цими дітьми. Тому я буду розказувати правду, дійсно, як воно є. Між дитячими речами знаходились ножі, знаходилась зброя заряджена. Крім того, я хочу сказати, що Заболотний на протязі тривалого часу, не знаю, в чому живуть мої діти. На протязі тривалого часу, це не рік, не два, Заболотний не працював. Жодного, це є відомості з податкової, з Державної фіскальної служби. Він жив в лісосмугах, проводили вони там тактичне навчання, бойове навчання разом з Тартасюк. Він не приділяє жодної уваги цим дітям, тому що, ну, вибачте, мені півроку жити незрозуміло де, проводити якісь навчання і розказувати про те, що людина дбає за дітей, вона їх утримує. Крім того, я хочу сказати, що вся ця зброя, яка незаконно закуповується, а зброя не дешева. Я так розумію, що це все за рахунок допомоги, на які отримуються за счет оцих дітей неповнолітніх. Сім дітей і доходів сім'ї ніяких офіційних немає. Звідки береться ця зброя? Ну, одному Богу відомо, тому що дійсно зброя ця не дешева, я ж кажу, ми її вилучили. І, ну, в мене тільки є здогадки, звідки йде таке фінансування. Стосовно ризиків. Ризики, вони мали місце, вони є, вони продовжують існувати насправді. Оскільки навіть під час судового засідання, під час обрання запобіжного заходу вигляду тримання під вартою, був безпосередній тиск на були погрози судді, були погрози органам досудового розслідування, мені безпосередньо. Керівник цього легіону Ташбаю в прямому ефірі сказав про те, це є в матеріалах також кримінальне провадження, що було передано легіонерам УНА 6 цих бойових АК, не для того, щоб просто вони там приводили якісь віртуальні дії, а для того, щоб переходити до конкретних дій. Це було з відео відкрито мережі інтернет. За вказаним фактом ми зареєстрували також кримінальне провадження номер 77 цього року, і воно було передано до розслідування зараз ДБР. Фотокартки судді Кардіної, фотокартки судді Левицької, які обрали запобіжний захід, також в мережі інтернет, на Фейсбуці, там, де конкретні заклики смерті ворогам, судді Левицькій погрожували таємною екзек'ютою. Ну, це просто, в мене ж навіть трошки емоцій, можливо, але, ну, це дійсно все мало місце. Крім того, хочу сказати стосовно ризиків, про те, що ця вся зброя була споряджена. Це є ризик, зазначається про те, що Заболотний мав намір продовжувати вчиняти дії. Тобто це ризик, передбачений пунктом 5 статті 177 КПК України. Крім того, вони застосовувалися методи конспірації. Нами було вилучено балаклави, нами було вилучено рації, споряджену зброю, форму, нашивки. І це все мало масовий характер, тому що на кожному обшуці, куди ми приїжджали, були ці нашивки, були тактичні ножі одинакові, була зброя. Крім того, хочу сказати, що до участі у цих проведенні цих всіх дій було залучено безліч радикально налаштованих осіб. Стосовно конкретних осіб зараз проводять слідчі дії. Ми їх, можливо, буде повідомлено, ну, не буду забігати наперед, вже показують результати експертиз. Тому, перебуваючи на волі, Заболотний може тиснути як на свідків, які на теперішній час допитуються, так і на інших учасників зазначеного НУПу. Це ж свідчить про те, що він може знищити, спотворити інші речі. Крім того, також хочу зазначити, що взагалі самі методи конспірації зазначають про те, що дійсно є ризик того, що буде чинитись тиск на, ну, взагалі на інших осіб, які зараз активно надають свідчення. Також хочу зазначити, що оці всі погрози, вони мали дійсно місце і вони, я вважаю, також є досить достатніми ризиками.
Про те, що я вже зазначала так, що дійсно він не працює офіційно, не працює влаштований, доходу офіційного немає, тому проживаючи десь у лісосмугах в Копігрову, я вважаю, що жодним чином допомоги цим дітям він надати не може, в принципі, не надасть. І все ж таки, да, звертаючись на те, що частина пункт 5 статті 176 КПК України все ж таки не передбачає альтернативного запобіжного заходу, я наполягаю на залишенні ухвали слідчого судді Шевченківського району в силі. Також хочу пояснити стосовно іншого, да, особи Муранця, яку звільнено з варти. Насправді ця особа до внуку не має ніякого відношення. Стосовно цієї особи, це було єдине провадження, одне за фактом статті 109 КП України. Муранець, це так звана біла балаклава, відносно нього проводили слідчі дії, його було затримано, його було обрано тримання під вартою, потім скасував апеляційний суд. Зараз відносно нього ми виділяємо окреме провадження, тому що він, це була фактова справа, і відносно внука він не має до цієї ситуації жодного відношення. Стосовно Сидорова, йому також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, от була подана апеляційна скарга. Хочу ж того, що нанесу ще буквально одна репліка. І хочу сказати, що цій справі намагаються продати якогось там політичного окрасу, жодного політичного окрасу тут немає. Є підозра обґрунтована, я вважаю, є виявлені речові докази. Кількість зброї, тротилові шашки, гранати, які були вилучені, є на сердечі, підтверджую, що люди хотіли, намагались переходити до радикальних дій. Крім того, я хочу звернути, є відео, де Заболотнім і Тарпасюк, де вони тренуються з бойовими гранатами і розкажуть, як заходити з рюкзаком в органи державної влади, і як Верховну Раду, і як взривати ці всі здання, да, приміщення. Тому маніпулювання якимись патріотичними гаслами, ну я вважаю, що це просто вершина цинізму, оскільки дійсно в такій складній політичній ситуації в Україні, коли да, йде там вибори президента, коли взагалі йде війна на Україні, маніпулювання якимись гаслами, прикриваючись тим, що людина була в АТО, ну у нас дійсно багато слідчих СБУ, дійсно багато АТО, АТОшників, які були дійсно в бою, які воювали за Україну, я вважаю, що це неприпустимо. Не можна маніпулювати дітьми, не можна маніпулювати патріотичними гаслами. Потрібно не порушувати закон. Людина, підозрюваний, вже притягувався до кримінальної відповідальності за статтею 109 КПК України. Він був звільнений, ну, попав під амністію. Крім того, стосовно нього є кримінальне провадження за статтею 187, це розбій. І кримінальне провадження за статтею 203. На теперішній час досудове розслідування відносно нього триває. Тому якби, я вважаю, що з урахуванням всього викладеного, з урахуванням ризиків, з урахуванням наявності цієї підозри, тяжкості вчинення злочину і взагалі того, що на теперішній час проводяться активні слідчі дії щодо призначення експертиз, встановлення інших осіб, які також причетні до скоєння цього злочину. Я вважаю, що єдиним запобіжним заходом без альтернативи і лише тримання під вартою. Дякую. Прошу ставити. Репліку можна? Ні, ніяких репліку. Просто не говорю. Маш. Це рушниця. Покажи рушницю. Це ж рушниця. Ви ж в руки держав. Ружьо. Ход до ружьо. Ну це ружьо. Його крутять. На очах у дітей. Я за 2000 гривень своїх скупала всім дітям. Щоб всім дивилися, тоді віддати 2000. Не треба вдавати. Ви за дітця рахуєте сина нормально. Ви за дітьми внуків, паскуда. Виховуйте нормально. Я тебе зараз виховаю. Він кров свою проливав на фронті. Щоб ти тут на нього говорила. Сама про Софію Погроза, представнику прокуратури, містить склад певного злочину. Будь ласка, тримайте себе в межах. І розпорядок. Викличте підсилення для забезпечення безпеки в залі судового засідання.
думку, що ми так далеко зайдемо з цим вимогом. Сядьте, друзі, будь ласка, скажіть, ви далеко зайдете. Ви далеко зайдете. Сядьте, вам можна це слухати? Вони цього чекають. Нічого я гірше не роблю. Знаєте, саме головне, щоб ви знали, 26-го було підписано дозвіл на арешт проведення. 27-го в Криму було проводено ФСБ, всі так само для закликів, дуже багато патріотів, яких там і інвалідів, і з дітьми так само проведено. І чомусь 27-го зранку було проведено у нас, 28-го обережно вже у нас. Так що ситуація не дуже добра. Синхронно, так? З приводу чи співвідносин, чи структури. Що це за структури? Тобто, ну, це дуже серйозно. Таке аналітично треба, ну, поставити без боку з новим президентом вже. Буде все більш зрозуміліше, тому що дуже багато замішано дружніх яких стосунків, таких натовпів. 27 березня, щоб ви знали, були повністю решті, так як і запит, і так само, як каже художник, по ФСБ проводило по території України. 28-го, щоб ніхто не попередив, самого ранку було проведено у нас. Є великі, великі ці. Те саме там, де ми пишемо про що ми проти ФСБ, проти кремлівського владу, підкреслено тільки проти владу і на теренах України викреслено, це типа не береться до уваги, що ФСБ і це. Тому це дуже серйозно і треба бути дуже уважним. Я думаю, що люстрація все ж таки візьме верх. Ми знайдемо всіх, хто надавав ці моменти. Вже в судовому рішенні тільки так, трошки навпаки. Тому що це дійсно серйозно, тому що там дуже багато людей. А останнє, коли ми про Бога розмовляли, ви знаєте, що я постійно кажу, про Бога натякаю, про те, що провірю, що браття так само і хотіли так само долучатися, тому що їм теж, і це є певний доказ того, що це спільна операція могла бути, розумієте, ФСБ. І типу тут якісь товариші, які ще поки тут роботують. Поки він не знає, що це за товариші. Маєш щось сказати? Так, маю що сказати. За що вигнали вашого лідера з правого сектору? Якого лідера? Заболотнього. Нашого. Він не лідер? Він нас не лідер нам. Є, не вождь. Друже, іди почитай книжечку. З правого сектору? Ні, я не з правого сектору. Я читаю за правий сектор. За правий сектор. Ті, що в дом забігали в балаклаву, це вони зараз прийшли. Це вони. Фіксуємо от ці от обличчя, друже. Фіксуємо. Чекаю. Юра, відійди, чув вас. Правий сектор зробив заяву в інтернеті, де сказав, що даний молодий чоловік розхитував дисципліну. В підрозділі, за що його вигнали. І підрозділ сказав, що він не має ніякого зв'язку. Написано в інтернеті. Офіційна сторінка правого сектору. Дайте аргументи, будь ласка. Офіційна сторінка правого сектору. Чекайте, офіційна сторінка можна познати кожен. Офіційну сторінку? Офіційну сторінку. Представника правого сектора, будь ласка. Хто писав? Тобто офіційну сторінку, яка підтверджується власниками сторінки, можна створити. Ви, я бачу, знатоки інтернет-мережі. Це СБУ, що якісь там дрони. Друзі, вивчаємо технології, вивчаємо, знімаємо. Вивчаємо. Да, як під дослідження. Людина. Що ще? Ветеран війни. Де? Що ще? Де? УПД показати? Не питай, не питай УПД нічого. Хай, не підкидуйте йому риби. Диви, УБД. Як звати УБД? УБД, диви. Я тобі зараз намалюю таке саме. Покажи, намалюй. Де твоє УБД? На підлозі зараз намалюю. Намалюй. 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 Ви позор, пацани. Ви розумієте, що цей чоловік, він... дискредитирует нашу страну. Вы вот этим вот радикализмом... Парень, пацаны! Я вот договорюсь неправильно. Подождите. Все, хай разумно.
Це все зберігається. Все, не підходите. Будь ласка, зробіть. Припиніть суперечку, я вас дуже прошу. Припиніть суперечку. Сіли. Розійдіться. Тепер ви розійдіться. Займіть своє місця. Вийшли ви сюди, не стоїли. Всі зайняли свої місця. Все. Все, спокійно. Чекаємо на вирок суду. Суду України. Все. Ветеран військової війни. Ага, їх троє. Не двоє, а троє. Нам що, вже імпортують тітушок? Ну, зараз їх тітушок до нас прив'язують, ще щось скажуть, що це знову прийшло. Чорони, поцепі на лоб себе. Вийди. Пацани, вийди. Виведіть їх, щоб не провоцировали друге. Это провокаторы, вы видите их, пожалуйста. Четверо, я то и встану. Сложная твоя работа, да? Вони вже наробили нам, бо діли з нами. Я був. Я був. Гроші нам не цікаво, нам цікава правда в Україні. Я цікава правда. Дбаю за тих дітей, щоб вони жили не в корупції, підв'якували десь, а щоб вони казали завжди правду. Розумієте? Що ж ви з дітьми не живете по півроку? Живете я живу з дітьми, я був на фронті так само. Всі Володим Валерюком воював і Спартак, і з аеропорт заходили, і під обстрілом були. У мене 12 куль так само тут, коли ці грані заклади, тут хтось кришує і бере гроші. Так само, то що ви називаєте розбойним нападом. Я багато для дітей роблю, повірте, не переживайте. І слава Україні, це гасло, українське гасло. І то, що ви нас без перебою проводите обшуки разом спільно, оце вже до вас питання. По Криму і тут, зразу, швидко, щоб ніхто нікого не попередив. Оце питання до цих хлопців і до вас, повірте. То, що там воювали, ми всі розуміємо і знаємо. Тут і з правого сектора є, є і так само і з інших батальйонів. Ми все це не питаємо. Тому я воював із Семеном, і зі шведами, і з, був зі всіми, хто тільки можна, і старих. А цих товаришів взагалі не знаю. Вони можуть зараз у мене показати, зараз все можна приобрести це не питання. Кстати, друзі, саме важливо зробити футболки. Юрій, чув? Так. Футболки 27/28. Це Україна-Крим. Україна-Крим. Бачите? Що важливо для них, щоб нагадувало постійно, що ці обшуки і репресії були одночасно сплановані з сотрудниками ФСБ Російської Федерації. А не зареєстрована зброя у вас? Скажіть, будь ласка. Ви слухайте, поясніть, будь ласка, звідки у вас не зареєстрована зброя? Казати, що це реальний факт спільної операції, яка була проведена на теренах України, тому що Україна – це Крим, але там проведено ФСБ, а тут товариші, які почему-то назвалися СБУшниками. Це цікавий факт, що це за відділок і до чого цей відділок відносить, хто керував цим відділком, які він має відносини. Коли Василій Прозоров, який на штабі був, їде в Москву і з Москви передає професіональний привіт сотрудникам, це виникає,
ще більш підозри, а знаходили штабах АТО з 2014 по 2016 розвідки, коли підривають наших хлопців шарповали, коли підривають розвідників, а потім вибиваємося. Чому? Чому? Коли ми йдемо проти Голубана, відявного сепаратиста, якого є відео все повністю, і конкретно нам приходять п'яті відео і пропонує гроші, щоб ми не йшли проти сепаратиста. І це люди, які там знаходяться, і там багато таких. Тому Бог суддя всім, ми будемо казати лише правду, постійно казати правду. А він виведе всіх таких товаришів, там, які там можуть прикриватися і УПД, і ще... Будь ласка, правду, скільки противні шашки, гранати? Порушення. З якою метою? Що ви бачу, що ви навіть не заперечуєте, що це спільна операція з ФСБ. І мені це навіть не то, що вже становиться жахливо, а вже практично не дивно. Тому з вами я спілкуватися взагалі не буду. Знаєте, це такі смішні заклики. Я вам задаю прямо питання, звідки у вас на мене зброю було знайдено на квартирі. Тротилові шашки, автомати, взривчатки. З якою метою в мирний час? Ви в мене з якою метою 10 тактичних ножів машини? З якою метою між дитячими речами споряджена зброя лежала? Вам дітей не шкода своїх? Офіційна зброя, яка була жінки моєї, офіційна. Вона офіційно, ви про це не кажете, ви все мислите зброю. А як могла жінка, яка була вагітна на третьому місяці, яким чином видали зброю? Незаконно. Яким чином Кутартасюк, підроблений був документ посвідчення журналістки, на підставі якого була видана зброя? Це офіційні дані у нас вже такі. Чекайте, в мене ви нічого не офіційно не залишили. Ну, Кутартасюк не з вами проживає? Ви прокурор маєте розуміти. Те, що ви кажете, це я можу казати багато. Люди можуть, а ви маєте відповідати за те, що ви кажете. Ні, ви не відповідаєте. Ви кажете, що в мене знайшли тротилові шашки. На штабі, де ви ночувалися, Тартасюк не один день. У мене ви особисто не знайшли. В мене є хата. А ви не маєте відношення до лісоводної? Де я живу. Ви не маєте відношення? Ні. А яким чином тоді вас безпосередньо є відео, де вас бачили? Ви маєте відношення до ФСБ, яке проводило 20 років? Я не маю відношення до ФСБ. Я маю відношення до Генеральної прокуратури. Ви не маєте відношення? А чому це спільно було проведена операція? Я вас питаю, ви не маєте відношення до Тартасюк? Ви не маєте відношення до Тартасюк? До зброї цієї, яка була вилучена? До Тартасюк маю, до зброї. І при чому? І ви з Тартасюк не були на адресі полі сьогодні, ні разу. Слухайте, ви зараз... Всі сусіди, які вас впізнають, вони обманюють. Ви будете мені запитувати, ще десь знайдете, будете запитувати, ви маєте відношення? Це вже у нас дискусія, ми з вами ще поспілкуємося, коли відкриємо ці матеріали. Ви знаєте, що ви кажете, що я не дбаю про дітей, і те, що ви кажете, що закрийте його, це для мене вже каже те, що вашу сутність. А чого діти ваші голодні? Тому що ми чого, діти. Чого вони були голодні? Чого ми їм купляли їду? Ви були голодні? Ні. Буня, ти була? А чого не було в холодильнику їди банальної? Служба безпеки на 2000 гривень скупила, де їх гроші свої залишали? Чого там було? Чого була ваша теща, яка сказала, що вас це не підтримує? А ви вже мені особисто шалку вашу жінку і ваших дітей, чесно. Я не знаю, що тепер робити. Що, на коліна перепасти? Ви коли їсти, діти? Це ще раз свідчить, що... Прошу встати. Дане судове провадження, оскільки текст підозри, який він там взяв провадження, взагалі майже не читаємо. Тому посолов. Копія смисла. Так, копія. Ми так і не змогли прочитати, що ми там підозрюємо. Тому ми оголошуємо перерву у судовому засіданні. Просимо вас надати копію, належну копію тексту підозри. Щоб ми могли... Ну, на жаль, не я ці копії роблю, я зрозуміла. Поставлю задачу, а вам до свого розслідування все це буде.
До якого часу? Найкоротше термін, щоб ми її до судового засідання прочитали. І взагалі матеріал треба вивчити ще. Буде право вивчити матеріали. Те, що ви розказали, дуже багато, але хоч треба все перевірити, не має бути. Звірити ваші слова з матеріалом. Тому у нас дуже важко відкладається. У нас є, ну, є 20 травня. Так, да, 20 травня, так. Захист влаштовує? Так, ваше честь. 10 заболотні. Закінчено. Не поняла, а його не випускаєте? Подивіться, будь ласка. Я вас дуже прошу, подивіться. Шановні, будь ласка. Шановні, упостижена буде ця брехня. Сьогодні буде проводитись конвоювання. Дівчинка, не очень мене жити, я тепер вам дуже прийду. Да, їм загрожує життя. Боже, рука їх, звісно, потрібно. Скажіть мені, що це за сьогодні? Ну, до 20-го вони вже всі посідають у цій. Я вас розумію, у мене є інструкція. Олечка, думаю, що я боюся цього автомату. Наші 7 маніпуляторів. Дай вам було здоров'я, хто витримав. Юра, я тебе не залишу. Розумієш? Це здорово. Його Бог не залишить. Затримуйте, зараз починається наступний. Потрібно проводити конвоювання. Пошли. Будь ласка, покиньте залу в того. Фотки, пришліть мені фотографії. Хорошо, якщо завтра пустять, то може сходять. Так, Саня, будь ласка, що я вас чекаю завтра. І фотографії візьміть, хорошо, бо мені там нічого дуже... Братик, тримайся, давай. Тримайся. Все нормально, ви знаєте, що ми легіони оттуда, так що нам... Тримайся. Дуже дякую, хлопці, що ви реально такі стальні. Ну, як би там не було, але за правду ви стальні, що приїжджаєте, підтримуєте. З Божою допомогою, я думаю, переможете. Це вся така, ви самі розуміли. Тримайся, ми тебе витягнемо. Все добре, нас просять уже. Будь ласка, нас наступить. Все найкраще. Все, пока. Юра, давай, пока. Ось і все. Суд перенесли. По-моєму, на 28.
На яке число перенесли суд? 20 травня. На 20 травня. 20, треба уточнити, не було 20 травня. 20, окей, тоді все, до зв'язку закінчуємо запис. На 20 травня перенесли суд.